Церква Різдва Богородиці у Хмельницькому готується до свята. Аби Воскресіння Христове краяни відсвяткували безпечно, рятувальники перевіряють і саму споруду, і обладнання навколо неї. Перевіряємо наявність пожежних гідрантів, доступ до них. Пожежні гідранти всі позначаються показчиками. Показчики зазвичай вішаються на висоті 2,5-3 метри на будівлях і вказують стрілочками відстань в метрах, скільки до того гідранта треба пройти, як до нього дістатися. Тобто вперед 10 метрів, вліво 5 метрів. І вказується конкретно місце на цей люк. Люки, як правило, всі покрашені в червоний колір. Але багато хто з водіїв не зважає на цей колір і зазвичай паркує туди свої автівки, що неможливлює доступ до цих гідрантів в випадку надзвичайної ситуації. Усередині церква має бути укомплектована щонайменше двома вогнегасниками. Тиск відповідає нормі, тобто він придатний для використання. Якщо в разі якоїсь надзвичайної ситуації станеться пожежа, щоб персонал культової споруди зміг дійсно з ним скористуватися і ліквідувати пожежу в тих масштабах, іменно на початку стадії розвитку пожежі. У храмі кажуть, про потенційні небезпеки знають і готові до оперативного реагування. Швидка допомога, ну наряд, я не знаю, там ми пишемо до них листа, звертаємося за що таке у нас буде захід, і вони присилають своїх чергових. На дошці оголошень пожежники залишили спеціальну пам'ятку. Кажуть, раптом станеться загоряння, тут є підказка, що і як робити, аби унеможливити небажані наслідки. Загалом же під час рейдів у культових спорудах рятувальники не виявили значних порушень пожежної безпеки. В значних культових спорудах не на достатньому рівні ці культові споруди забезпечені первинним засобом пожежогасіння. Ну і також трапляються випадки, що не вистачає кількості шляхів евакуації в зазначених культових спорудах. Відтак у Великодній караул на Хмельниччині заступлять майже 700 вогнеборців.